А от малина сорт Ляшка. Перший рік плодоношення. Ягодки більші, видовжені. Такі 2, деякі до 3 см довжину. Рання малина. Вона в 20-х числах червня доспіває. Доволі урожайна. Для першого року хороші завязі. От уже багін заміщений. І вона тут на півтіні під абрикосом. Більш-менш транспортабельна, я би сказав. От я її мну, сік вона не так та й, ну, поки що не пускає. Малина сорт Ляшка. Однорічна малина, тобто вона не ремонтантна, але дуже рання.